І далі поспілкуємося з Артемом Бронджуковим, заступником директора аналітичного центру «Політика». Він вже на зв'язку. Пане Артеме, мої шанування. Добрий ранок. Пане Артеме, ну, звичайно, стартуємо сьогодні з Сполучених Штатів Америки. Байден напередодні сказав, що все. Далі він не буде продовжувати свої передвиборчі перегони і запрезентував фактично так ось своєю наступницею Камалу Гарріс. Але тут дуже багато моментів. Давайте ми все ж таки з'ясуємо, хто, що, яким чином, якими аргументами дотиснув Байдена і переконав не йти. Багато, ну, ось є припущень, що такий активний був тиск саме від його друга, і, ну, тому що вони товаришували багато років, саме Барака Обами, і так само дуже впливова і потужна Ненсі Пелосі, радила наполегливо Байдену не продовжувати гонку. Будь ласка, ваші думки, причини. Дійсно, це правда, і для Байдена Барак Обама завжди буде мати визначальну позицію, тому що, як ми знаємо, він пробув два терміни віце-президентом при президентові Бараку Обамі. І дійсно Барак Обама, він зараз досі, ну, один з найбільш впливових людей в демократичній партії. Тому коли ми говоримо про це рішення, про рішення Байдена, воно, звісно, не продиктовано виключно тим, що йому там радили з боку Обами. Так само ми ж розуміємо, що є дуже важливі люди, які ухвалюють рішення. Це спонсори демократичної партії. І от якраз щодо цих спонсорів і точилися найбільше думок, що вони вимагали, вони просили, вони протискали оце рішення, тому що вони, як люди часто з бізнесу, люди, які вміють розраховувати ризики, вони так само формували от свою адженду і своє розуміння того, хто ж має йти від демократичної партії на вибори, які відбуватимуться в листопаді. Тому, якщо от говорити конкретно про Байдена і про це рішення, то я думаю, що, скоріш за все, воно колективне, плюс в нього є найближче коло радників, які так само впливали на цей процес, і на початку вони його переконували залишатися в гонці, але з кожним новим публічним проявом, з кожним новим публічним виступом ця позиція потрошки змінювалася. Напевно, і сам Байден розумів, що він вже втратив ту форму. І сьогодні треба було поставити на перше місце якраз інтереси людей, інтереси команди, а не власні амбіції, що, в принципі, він і зробив. Пане Артеме, давайте розлогіше поговоримо про ось цих спонсорів, тому що досить часто, обговорюючи там американську політику, особливо там передвиборчий період, згадуємо спонсори, спонсори, спонсори. В Сполучених Штатах побудована ж система фінансування передвиборчих кампаній на основі прозорості, і жоден кандидат, навіть той такий Дональд Трамп, погодьтеся, він зовсім таки не бідна людина і, вочевидь, міг би сам фінансувати свою передвиборчу кампанію, не може згідно з законом витратити ані цента. Тож ось ці спонсори є надважливими. Це хто? Хто ці люди? Це окремі якісь персони заможні, це конкретні компанії, фонди. Хто ж ці спонсори? І, до речі, а як спонсори відреагували на Камалу Гарріс? Сьогодні у нас в етері було повідомлення, що там близько 47 мільйонів її вже підкинули. Правда, і якраз Bloomberg про це писав статтю, кому цікаво, подивіться, про те, що спонсори демократичної партії сьогодні неоднозначно ставляться до кандидатури Камали Харріс, і багато хто з них не під запис, анонімно, говорить про те, що через місяць має бути великий публічний з'їзд демократичної партії в Чикаго, і вони хотіли би побачити якусь конкуренцію. Так, ми розуміємо, що там праймеріс вони вже пройшли, і сьогодні в такому авральному режимі обирають, а хто ж піде на вибори від демократів. Так ось люди, які фінансують ці самі вибори, вони кажуть, а давайте подивимось, тому що є ще кандидати, є і губернатори, є міністри, тому можна подивитися потенційно, хто б міг би зайти. Але повертаючись до вашого першого питання, то самі спонсори – це зазвичай представники великого бізнесу, умовно, керівник там Tesla і SpaceX, Ілон Маск, він фінансує республіканців. Джордж Сорос, він дає гроші на вибори демократа. І умовний той самий Безос чи інші великі бізнесмени приймають в цьому участь. Також приймають участь в цьому менші бізнесмени, компанії, підприємства. Всі, хто так чи інакше хоче долучитися, це процес прозорий, це процес зрозумілий. І таким чином дійсно формуються передвиборчі фонди кандидатів. От щодо самої Харріс, так само в статті Bloomberg наведений графік якраз підтримки і порівняння
того, чиї шанси кращі. Так весь час на перемогу на виборах були кращі шанси Байдена в порівнянні з його головним суперником Дональдом Трампом. І тільки в липні, вже після цих дебатів славнозвісних, які пройшли от нещодавно, шанси Харріс, вони стали вищі, ніж Байдена, але все одно це недостатньо для того, аби нав'язати серйозну боротьбу республіканців. Тому, дійсно, у демократів є над чим поламати голову. Жоден з їхніх найпопулярніших кандидатів, ну, таких очевидних, да, це президент і віце-президент, поки що не нав'язують конкурентної боротьби суперника. Тому от ті самі і спонсори, і радники часто говорять про такі нелінійні кандидатури. І обговорювали Мішель Обаму, це дружина Барака Обами, да, яка має дуже позитивний імідж в американському суспільстві. Говорили навіть про Опру Вінфрі, це відома американська телеведуча. Ну і так само пошук цього кандидата, який міг би перевернути гру, яка складається, ну, скажімо, прямо не найкращим чином для демократів, от пошук такої персоналі триває. Тому ми бачимо, Байден підтримав Камалу Харріс, вже декілька таких відомих політиків так само висловили свою підтримку для неї, але при цьому остаточного рішення немає. І от для того, аби фінально зрозуміти, хто ж піде від демократичної партії на президентські вибори в цьому році, треба дочекатися оцього з'їзду, який буде за місяць в Чикаго. А як зараз свою політичну риторику, можливо, буде змінювати сам Дональд Трамп та й в команді республіканців, вочевидь, або мали напрацювання, готувалися до такого розвитку подій, що Байден відмовиться? До чого я веду? Що частина все-таки кампанії була побудована на вказуванні на певні, ну, вікові особливості, м'яко скажемо так, Байдена, що, мовляв, він не зможе виконувати. І, ну, намагалися свого часу республіканці грати на тому, мовляв, ось який там показувати, який свіженький, бадьорий, умовно. Трамп, хоча він теж не хлопчик молодий, а ось Байден, ну вже, ну просто там не знає, куди йому піти, то він там забуває якихось людей і так далі. Зараз якось це буде змінюватися? І, знову ж таки, поки що проти Камали Харріс, чи вже розпочалася кампанія в республіканців? Так, да, звісно, Трамп от в цьому контексті він не змінюється ніколи, і йому без різниці, хто його візаві, Хіларі Клінтон, Джо Байден або Камала Харріс. Він вже встиг. Всі погані, тільки не він. Звісно, він про Камалу Харріс, він вже сказав, що це найгірша кандидатура, і вона ще гірша, ніж Байден, і це взагалі буде катастрофа для Америки, якщо її оберуть кандидатом. Тому, коли ми говоримо про риторику Трампа, вона цілком очевидна, і вона не змінюється. Він гарний хлопець, який знає рецепт вирішення будь-якої проблеми, а будь-які його візові, його опонент, хто стоїть напроти, чи то в дебатах, чи то в перегонах, це або старий, або некомпетентний, або недостатньо гарний. І якщо порівнювати з ним, то значно відстаючий від такого прекрасного кандидата, яким є Трамп, ну, в його особистому розумінні. Тому я не думаю, що вони якось будуть змінювати кампанію. Він і до цього висловлювався досить однозначно про будь-кого з демократів. І це частина його політичного іміджу, політичної харизми. І за це Дональд Трамп багато в чому подобається людям. Артеме, на вашу думку, чи все-таки змінить ось це рішення, яке ухвалив Джо Байден, підтримку для України? Поясню, в якому контексті. Зараз він розумітиме, що у нього залишається кілька місяців ще повноважень президента Сполучених Штатів. І зрозуміло, що там він не збирається з цієї посади йти. Тут, ну, навряд чи доречно говорити про заміну Байдена. Але чи може статися так, що, усвідомлюючи, що все-таки потенційно Трамп може перемогти будь-кого там з кандидатів від демократів, Байден піде на крок і, можливо, надасть нам можливості для того, аби вражати Російську Федерацію, зніме ті заборони, які є. Тобто цей якийсь певний страх, він, ну, нівелюється. Чи навпаки, він ось настільки законсервований, що навряд чи варто цього очікувати? Хвилинка у нас. Ви знаєте, за законами жанру нам би дуже хотілося побачити такий сценарій. Він дійсно реальний. Зробити таку останню масну точку і згадати, і підтвердити ту свою фразу, що він той хлопець, який зупинив Путіна. Звісно, це не він, але для того, аби підтримувати свій гарний такий імідж, який він намагався демонструвати, це було б дуже послідовним і правильним рішенням.
Але при всьому цьому це все одно гадання на кавовій гущі, тому що президент, який вже відійшов від виборчих перегонів, він зараз трошки і втратить свого впливу багато в чому, тому що переключиться на віце-президента, якщо все ж таки її затвердять кандидатом від демократів. І Байден буде потрошку відходити від ухвалення великих політичних рішень. Хоча дійсно було б дуже принципово і красиво з його сторони наостанок продемонструвати свою підтримку, солідарність з нашою державою.